28 грудня численні військові посіли місця у сесійній залі Дніпропетровської ради. Форум захисників України – привід для цього засідання. Мер міста Борис Філатов очолив захід і відповів на болючі для бійців питання. Зокрема, міський голова говорив про створення нової організації допомоги АТО. Детальніше – Юлія Красовська. В исполкоме городского совета постоянно присутствуют демобилизованные, постоянно присутствуют участники боевых действий, которые постоянно ходят по коридорам и пытаются решить вопросы свои законные. Мы хотели бы все эти вопросы минимизировать, все эти вопросы максимально сделать организованно, потому что это относится к компетенции разных департаментов. Земельные вопросы к земельному управлению, вопросы выделения квартир к департаменту капитального строительства, какие-то вопросы к управлению соцзахиста. Естественно, людям неудобно ходить по кабинетам, они должны прийти и в одном кабинете по принципу единого окна решить все свои вопросы. И кроме этого, мы берем на себя ответственность представлять участников боевых действий перед другими организациями и учреждениями. Потому что, знаете, проходить по этим дантовым кругам ада, наверное, не совсем приятно. Коли підрозділ розпочне свою роботу, наразі невідомо. Завадою на шляху ефективного функціонування міськради є повільна самоорганізація та розгубленість депутатів, зауважує адміністрація міста. Проведення форуму за часом і місцем співпало зі скликанням позачергової сесії, ініційованої ОПБлоком. Через це сесія була змушена зміститись на іншу локацію. Дехто з присутніх на форумі захисників назвав такі збори поза волею народу, але мер Дніпропетровська запевнив, що він відкритий до діалогу з цією частиною депутатів, незважаючи на розбіжності в поглядах. Наскільки я знаю, сьогодні вони збиралися якусь внеочередну сесію проводити, але я мало розумію, як можна проводити внеочередну сесію, при тому, що очередна сесія не закрита, повестка дня проголосована і не исчерпана, тому будь-які непонятні зборища, вони знаходяться просто вне правового поля, вони юридично нічтожні. Но как бы депутаты развлекаются, я не вправе им это запретить сделать, они на это имеют полное право, они депутаты. Новина про створення нового підрозділу міськради, відповідального за допомогу учасникам АТО, викликала шквал запитань та пропозицій з боку військових. Присутні прагнули дізнатись про алгоритми роботи управління, взаємодію з окремими бійцями та волонтерами, а також про напрямки адаптації демобілізованих. Ідеї учасників заходу щодо місцевих реформ охопили проблемні сторони різних галузей – від лікарняних закладів та медичного персоналу до патріотичного виховання молоді. Здесь у меня будет несколько обращений, но это одно из самых, которое накипело. Катастрофически не хватает психологов и катастрофически не хватает священников там, на передовой. Те люди, которые могут вылечить эту душу. Окрім години питань і відповідей, на заході нагородили бійців АТО, представників поліцейської патрульної служби та Національної гвардії України. Кожна присутня бригада чи батальйон отримали грамоти та подяки, а пам'ятні медалі захисників України військовим вручили поосібно. Борис Філатов привітав бійців з новорічними святами та зауважив, що подібні форуми збиратиме кожні півроку. Завершальний етап заходу – одностайне прийняття резолюції форуму захисників України. Юлія Красовська, Максим Бодриченко, новини 9 каналу.